прокинутися під час операції на головному мозку і відповідати на питання. Це нейрохірургічне втручання з пробудженням. Саме в операційній центру нейрохірургії та неврології пацієнта вивели з наркозу. Під контролем лікарів чоловік виконує прості лінгвістичні завдання. Три з половиною години медики чеклували над пацієнтом. Операція пройшла успішно. Такі нейрохірургічні втручання дуже складні. Будь-які патології, тобто це можуть бути або судинні аномалії, або пухлини головного мозку, в мовній корі або в мовних провідних шляхах. Тобто там, де важливо зберегти мову пацієнта. В даного пацієнта пухлина знаходиться в руховій, в мовній зоні. І, відповідно, важливо видалити цю пухлину, не пошкодивши ті ділянки головного мозку, які відповідають або за сприйняття мови, або, відповідно, так, за обробку інформації, або за проведення інформації між тими центрами мови, які відповідають за обробку інформації. Нейрохірург, анестезіолог, нейрофізіолог, афізіолог та персонал операційної. Мультидисциплінарна команда забезпечує виконання операцій з пробудженням. Працюють злагоджено і професійно. Я тестую пацієнтів до операції для того, щоб виключити будь-які мовні порушення. Під час операції, в залежності від того, чи виконується картування зон, чи нейрохірург у якійсь ділянці головного мозку знаходиться, я даю завдання. Тобто це можуть бути називання картинок, створення із іменників дієслів, продовження речень і в такому стилі, або, наприклад, математичні якісь приклади. Якщо пацієнт під час виконання якогось завдання допускається помилок, нейрохірург, коли оперує, уважно слухає, і якщо чує слово «помилка», тоді він намагається якось оминати ці зони. Тобто наша мета – це максимально зберегти мову та мовлення у пацієнта. Краніотомія у свідомості, вона відноситься до в аспекті анестезіологічного забезпечення до найскладніших оперативних втручань нейрохірургії. Адже ми повинні забезпечити адекватний мовний та візуальний контакт пацієнта з лікарем-афазіологом під час етапу видалення пухлини головного мозку та картування головного мозку з одного боку, а також забезпечити комфортні умови для роботи хірурга та перебування пацієнта в операційній з іншого боку. Краніотомія в свідомості є успішною тільки тоді, коли ми ретельно проводимо як фізичну оцінку стану пацієнту, так і психоемоційного здоров'я стану пацієнта, тому що досить важко пацієнтам переноситься дані процедури. Медичне обладнання в операційній, положення пацієнта на операційному столі, фаховість лікарів, злагоджена робота усієї команди – усе має значення і впливає на успіх нейрохірургічного втручання, каже Марина Бонь. Працюємо по техніці, так званій техніці сон, не спання, а сон. Чому саме так? Тому що саме ця техніка sleep, wake, sleep, вона дає змогу поєднати елементи загального знеболення та регіонарного блоку, чим під час якого пацієнти під час оперативного втручання є різні етапи. І на етапах найбільшої больової імпульсації пацієнт спить, а на етапах, коли можна пацієнта прокинути, він добре переносить дану процедуру. Першу операцію з пробудження тут зробили у лютому 2021 року. Це був перший, унікальний та найуспішніший на сьогодні досвід по всій Україні. Наразі виконано майже 20 нейрохірургічних втручань з пробудженням. Це найбільший показник у державі.